такое впечатление, что у нас все нормально. Да. В Толоковке, то, что у нас делается. И на место они же все равно, я не пойду, они выйдут. Это вот самое главное, отлично. Слушай, Сашу потрібно, Сашу потрібно. Це слово, це цимус. Ще раз говорю, що сьогодні медики надають допомогу і пацієнтам, і постраждалим, і всім. Ми лікуємо всіх. Медики поза політикою, ми лікуємо людей, які потребують медичної допомоги. Які потребують медичної допомоги. Бінти.